батько був музикант, у нас у сім'ї дуже багато, у нас, значить, батько грав на кларнеті, мама грала на барабані. Не на бубенцях, то не то таких, як оці, а в бутлазянні барабан такий, тарілки зверху. А тоді вже було в нас у сім'ї дуже багато дітей, 12 дітей, я пощуту родилася 11-та. Да, і вже тільки перші діти всі співали, а вже народилися з 50-го року брат. Значить, він почав грати на всіх музикантних тих, тих інструментах, баян. І, правда, тільки на кларнет не грав. Братик один 47-го року грав тільки на кларнет від батька. А ми вже почалися, як братик народився, значить, в 50-му році, почав грати на гармошку. Тоді вже він грав і на акордіоні, і на баяні самоучка. Як він пішов в армію, я була, значить, з 56-го, сестричка з 58-го, це остання наша. Він ушов в армію, ми на гармошці, ми його навчилися вдвох грати. Він як пішов через 2 роки, ми вже грали, і він вон. Значить, так на то. І він нам першу зарплату, значить, мені, як отримав першу зарплату, прийшов з армії, подарував гармошку, і сестрички на другу зарплату. Так що це ми грали, ми виступали дуже багато, везде їздили, і пісень у мамі, хоч мама сиротою осталася 8 років, я не знаю, де вона брала пісень дуже багато, але вона співала завжди. І так завжди по життю мене теж завжди пісня підтримувала. Дуже тяжко було мені пережити те, що як я переїхала сюди, це була, як сказати, другі люди, друга навіть земля, не така земля. Навіть старший синок казав, мама, тут навіть і дерева не такі, як у нас красиві. Це було дуже важко, і мене завжди пісня виручала. Навіть бувало таке, що приїхали, здали дуже здорову хату, хата гола. Я сідаю з гармошкою, граю, спою, бо я гляну в вікно і плачу, звісно, бо мені дуже тяжко було. І ви всі люди становляться біля хати і стоять, слухають моїх пісень. Дуже довго навіть не здоровувалися, бо тому що мені дуже важко було поздоровитися, сказати оце «Здрасте, зараз я вже як приїду, сестри мене там дуже красиво здоровуються. Добрий день, доброго вечора, доброго ранку». А я скажу, тут мені не відповідали, мені було так дуже тяжко це все пережити. Це все одно, що, як вам сказати, як ото деревину вже вирвали, да, із землі стоє, і коли вона вже пустила плоди свої, вже почала, і прижитися на другій землі було тяжко. Ну, щастя вже, звісно, прижилася, вже мене тут діти, внуки, і вже для мене всі рідні, тому що і я всіх люблю, і мене всі люди люблять. Музика, мама, яра, ой, не мадонна, господаря,
вона її дуже любила, цю пісню. Не знаю, в якому році вона вийшла, бо мама була з 15-го року у мене. А ця пісня, не знаю, скільки вже років їй цій пісні. Ага. Возняк, ні, так? Закроємо. Ні. Та наступає чорна хмара, а за нею сива, та чи є в світі ще такая, як я? Мамко,